У 2016 році у Національному гірничому університеті разом із партнерськими вищими навчальними закладами Польщі започаткували програму спільної підготовки фахівців. Суть проєкту – одночасне отримання випускниками дипломів НГУ та виш України ЄС. Докладніше про нову програму нам буде розповідати гість нашої студії, професор, директор Центру українсько-польської співпраці НГУ Роман Дичковський. Вітайте! І також сьогодні під час ефіру приймаємо телефонні дзвінки. Яку країну ви б обрали для отримання освіти та чому? Таке запитання поставимо нашим глядачам. Телефонуйте. 370-31-01. Це прямий телефон нашої студії. Доброго вечора нашому гостю. Доброго вечора. Тож, суть проєкту така. Отримати два дипломи, якщо я правильно розумію. Так. Отримати два дипломи, причому отримати диплом Європейського вищого навчального закладу, нашого партнерського вищого навчального закладу з максимальним перебуванням на території України. Програма, знаєте, завжди, коли ми розуміємо, що ми хочемо поїхати і отримати європейську освіту, то чомусь всі думають, що людина має 100% переїхати на територію Польщі чи Німеччини чи Австрії і 100% перебувати там. У нас програма якраз ту, яку ми хочемо сьогодні започаткувати і вже яку започаткували, за якою вже навчаються студенти. Наступна, що ми максимально запрошуємо викладачів із наших партнерських вищих навчальних закладів, а також викладачів із України, з інших вузів нашої країни, передових викладачів, до викладання дисциплін. Суть наступна, що якщо ти хочеш отримати знання, неважливо, якою ти мовою її отримуєш. Найважливе, що ці знання потрібні в твоїй державі, по-перше. Ну, а по-друге, що ті знання, ну, повинні бути, ну, що гріха таїти, сьогодні навчання за кордоном досить багато коштують, відповідно, за мінімально, ну, доступними цінами. А скажіть мені, будь ласка, а це дипломи за однією спеціальністю, так? Чи це різні? Ні, не обов'язково. Навпаки, ми навіть більше пропонуємо перехресне навчання, тобто отримання дипломів за різними спеціальностями. Причому на даному етапі ми орієнтуємося на магістерську програму. Фактично, студент, який закінчив бакалавра, особливо за технічними спеціальностями, він насправді може поступити у вищий навчальний заклад нашого партнерського вищого навчального партнерський університет Європи і отримати спеціальність, скажімо, за менеджерськими напрямками, там, так, скажімо, за економічними, за гуманітарними. Ну от ці напрямки, які я щойно назвав, разом із, як не дивно, логістикою чи туризмом, вони є досить популярними сьогодні серед наших студентів. А навіщо мати два дипломи, як ви вважаєте? В мене багато знайомих і діти, в яких навчаються, поїхали або мріють навчатися за кордоном. Я трохи не розумію, навіщо це треба? Ви знаєте, тут ви насправді дуже таке питання дуже актуальне ви задали. І таке запитання завжди задаю своїм студентам, які хочуть мати два дипломи, чи хочуть отримати хоча б тільки європейську освіту. Так от, відповідь, як правило, така, що коли ми поступаємо в вищий навчальний заклад, це, в принципі, навіть більше не наше рішення, а рішення наших батьків. І от протягом певного часу ми починаємо розуміти, що ми не отримали ту спеціальність, яку нам потрібна. І, відповідно, доходячи до 4-го курсу, коли ти завершуєш бакалавра і отримуєш диплом, уже фактично про незавершену вищу освіту, стоїть питання, а чи варто мені продовжувати? А потім за 2 роки отримуєш нову спеціальність, і навіщо я 4 роки вчився, так? Ну, може, навіть так. Так також було. І тому, ви знаєте, от, на жаль, складається така ситуація і у нас, і в Європі, що люди завершують вищу освіту і фактично, ну, скільки осіб за своєю прямою спеціальністю працює. Шкода, насправді, досить мало. І тому оця освіта, вона дає можливість отримати ті знання саме за тим напрямком, який тобі, мабуть, в житті потім згодиться. А польський диплом, він як котується, він високого рівня вважається, бо зараз також про Польщу, ну, вона якось там ближче до нас, да, вона більш доступніша, і дуже багато людей, студентів сьогодні поїхали навчатися, ну, принаймні, до Польщі дуже багато.
багато. Так, дуже Чехія, багато. Польща у лідерах. Я скажу, зараз. Що от якраз от цієї репліки я почну, а потім скажу про диплом. Це насправді проблема для нас. Це теж, оскільки дуже багато студентів сьогодні виїжджає так, за кордон. Так, тобто ми розписуємося, що наша освіта ну, не зовсім така да, гарна. Ну, з точки зору думки оцих студентів, які поїхали, напевно, вони нам це показують, що ми повинні щось робити інше. Угу. От. Ну, а тепер щодо котування дипломів. Польща є країною Європейського Союзу. Так. І це означає, що і в Сполучених Штатах Америки, і безпосередньо в усіх країнах Єврозони, і також сумісних країн, тих самих індокитайської зони, яка є досить популярною, ті дипломи не потребують навіть нострифікації. В Україні такий диплом потребує нострифікації. Це теж треба зазначити особам, які їдуть, наприклад, в ту саму Польщу отримувати диплом, а їм говорять, от ви отримаєте диплом. А ви знаєте, що цей диплом треба буде приїхати в Україну, і він не дійсний, його треба буде нострифікувати. От. Також. Так. Ну, тобто складнощі, ну, як ви вважаєте, це все-таки орієнтація на те, що дитина отримає освіту і поїде з України? Ой, це насправді дуже складне питання. Ви знаєте, оцю програму ми якраз і започатковуємо для того, щоб людина отримала європейські знання, щоб вона так. отримала насправді дуже добру освіту, максимально перебуваючи на території України. І, звичайно, не можна поставити кордон, скажімо, на заході нашої держави, все, ми закрились, нікого не випускаємось. Це дорога в нікуди. Але ми мусимо обмінюватися тими знаннями, підносячи рівень освіченості нашого народу і наших студентів. Бо тому це вимагатиме, так як ви сказали, якщо щось відбувається в нашій освіті не так, значить з цим треба щось робити. І це заставлятиме нас, якраз освітян, працювати над тим, щоб наша освіта була конкурентоспроможною. Так. Ви сказали, що відбувається обмін викладачами. Тобто я розумію, польські викладачі приїжджають і читають лекції, курси, лекції. Як це відбувається? Так, це принцип відкритого університету, що є, скажімо, програма навчання вищого навчального закладу, за яким має студент отримати диплом. Ця програма цього навчального закладу, в який поступає студент, вона адаптується безпосередньо, максимально адаптується до потреб України. Так. І, відповідно, тут має цю дисципліну викладати особа відповідного фаху, і відповідної якості. Так, ми максимально задіюємо наших викладачів з університету. Крім цього, запрошуємо викладачів із вищих інших навчальних закладів, ну і так само із тих партнерських вищих навчальних закладів, з якими ми маємо підписані оці дипломи. До речі, навіть сьогодні у нас от в університеті присутній професор з Ягеллонського університету, який, ну, правда, трохи він за іншою програмою приїхав, і теж представив прекрасну нову лекцію щодо розробки рудних родовищ, мідних, міді, перепрошую, у Польщі. А як з мовою? Ви вимагаєте у студентів знання польської мови? Ви сказали, що неважливо, на якій мові отримувати знання. Я не погоджуся з вами. Правильно. Я знову ж таки, все ж таки, до своєї думки буду дотримувати, що неважливо, якою ти мовою отримуєш знання. Неважливо, якою ти мовою, скажімо, отримав знання із технології розробки родовищ корисних копалин, чи з електроприводу, чи з системи електропостачання. Важливо ці знання, щоб вони були високої якості. Відповідно, програма розрахована таким чином, що на першому році навчання, скажімо, практично 50%, 50-60% викладається українською мовою, а 40% вже польською мовою. Ми розуміємо, що студент повинен входити для того, щоб до завершення цієї програми він мав можливість написати диплом польською мовою і захистити цей диплом польською мовою. Тобто отримати знання можна любовою мовою, а захистити вже диплом, ну, вибачте, польською. Оскільки це є польський вищий навчальний заклад, він повинен саме цією мовою захистити. А як вступають, якщо це магістратура, якщо це або бакалаврата нема, на бакалаврат вступають також?
На перший курс. Ми більше орієнтуємося саме за магістерською програмою, оскільки там є свої певні правила. На жаль, оця проблема, про яку ви щойно сказали, що максимальне входження у цей освітній процес, він показує, що студент не до кінця в деяких моментах може оволодіти мовою і має проблеми безпосередньо потім із захисту дипломного проєкту. Тому ми сьогодні йдемо в тому напрямку, щоб і почати також за бакалаврською програмою приймати для того, щоб особа паралельно навчалася і в нашому вищому навчальному закладі, та й, в принципі, ми запрошуємо студентів інших вищих навчальних закладів. Крім цього, на бакалаврську програму, так сталося, що при поступанні до польських вищих навчальних закладів також запрошуються ті особи, які навіть не здали ЗНО, і вони можуть поступити за цією програмою. Але я ще раз наголошую, ми з цією програмою тільки стартуємо і хочемо унормувати. Цього року навчального стартуєте? Вже набрали, мабуть? Чи набираєте ще? За бакалаврською формою навчання, тобто на перший вищий рівень навчання, щойно формується група. Ага, і скільки вже бажаючих? Ой, та є трохи. Є трохи? Ну, дійсно, чи буде конкурс? Ви можете запрошувати зараз, тому що, я думаю, що є люди, які не визначили. Я не знаю, чи рекламу можете робити. Ну, можете запрошувати. Звичайно, ми запрошуємо усіх, хто хоче. Я надіюсь, що принаймні відповідь на всі свої запитання ви отримаєте по тих всіх питаннях, які ми знаємо і володіємо. Ми готові дати абсолютно відповідь, як все те, що ми знаємо, не залишимо собі, усім поділимось. Якщо потенційні студенти зараз почули, їм треба прийти до будівлі, центральної будівлі чи куди? Немає потреби приходити. Ми взагалі працюємо по телефонам, за телефонами записуємо групу студентів, і потім є дні відкритих дверей для того, щоб сформувати ті групи. Оскільки, знову ж таки, якщо з кожним особою одразу працювати, то часу не вистачить. Телефонуйте, і ви отримаєте, по-перше, вичерпні відповіді за телефонами. І ми потім запрошуємо всіх на співбесіду для того, щоб уже ви зрозуміли, чи вам це потрібно, чи ні. Дякую вам, дякую за візит. Бажаю успіху вашому проєкту. Дякую вам теж за запрошення. Я ще раз дякую нашому гостю, професор, директор Центру українсько-польської співпраці НГУ Роман Дичковський сьогодні був у нашій студії.